Серед топових матчів сьомого туру відкритого чемпіонату Житомира з футзалу – протистояння команд вищої ліги. Спочатку позмагалися ФК «Атлет» Житомир та «Інбев». Рахунок відкрив капітан атлетів Коваль. У відповідь інбевівець Марцун відвоював гол і зрівняв рахунок. Гра йшла на зустрічних курсах, і обидві команди мали відмінні можливості забити м'яч. Неперевершений сейв у виконанні воротаря Зорніка врятував атлетів від другого забитого. Героєм матчу став Чапський, який на заключній хвилині зустрічі завдав удару по воротах «Інбева» і приніс своїй команді не просто перемогу 2-1 над принциповим суперником, але й перше місце у турнірній таблиці. В іншій грі туру «Персей» не зумів протистояти «Грантеху» і зазнав поразки із рахунком 1-3. Перший гол у ворота «Персея» без зусиль забив Алексєєв, а згодом «Трибель» подвоїв перевагу своєї команди. Після цього грантехівці не змогли встояти проти швидкого пострілу Самчика, а крапку в матчі поставив Орлик. В інших матчах вищої ліги було не так гаряче, хоча інтрига у кожному з них була своя. Медик розгромно переміг Енергію з рахунком 3-7. Форца хоча і грала на рівних із Коростенем, але все ж зазнала поразки 2-0. А Газм'яс відсвяткував другу перемогу в сезоні, здолавши Візаж Полісся з рахунком 3-1. Крім цього, команди першої ліги догравали матчі попереднього туру. Топ-матчем першості стала зустріч Галанту із Актив Агро, яка завершилася вольовою перемогою першого з рахунком 7-6. Інбев 2 довелося грати на втримання рахунку у матчі з юнаками ДЮСШ Полісся. Перемогу у свій актив записали пивовари 5-4. Натомість у заключному матчі боротьби не вийшло. Штурм не встояв перед амбіційними авіаторами, які завдяки цій перемозі піднялися у турнірній таблиці на п'яту сходинку – 1-4. Результати сьомого туру серед команд другої ліги. Група А – Форца Фортуна Грифон – 4-6. Джойстік Олесана – 3-2. ФК Мінт Імпекс Граніт – 3-2. Ансер Глоб ЖДТУ – 2-7. Група Б – Левків Роял Сіті – 6-0. Леви Крошу ДЮСШ Полісся 5-1. Сав Сервіс Персей 2 СК Імпульс – 2-3. ЖЛГЗ Дангард – 1-4.